приміщенні Красненської селищної ради відбулось обговорення концепції втілення проекту по встановленню скейт-парку по вулиці Івана Франка в селищі Красне. Про це повідомляє кореспондент Золочів.нет з посиланням на Красненську селищну територіальну громаду Золочівського району. Ідея встановлення скейт-парку виникла після зустрічей з батьками та дітьми у школах, які впевнені, що екстрим для підлітків дуже важливий. Якщо його немає, вони починають його шукати. Це покинуті будівлі або вандалізм. Тому у будівництві скейт-парку зацікавлена уся молодь, яка захоплюється спортом. Під час засідання було обговорено різні концепції з облаштування скейт-парку.